На вашу думку, які плюси сучасних бібліотек? Сучасних бібліотек? Ну, якщо вони в онлайні, то ну, є плюс. А якщо ходити так і читати книжки, ну, не знаю. Ви за таку бібліотеку? Сучасну? Онлайн? Да. Ні, ну, взагалі, от на такі традиційні. Традиційна бібліотека? Ну, не знаю, можливо, але це вже, мені кажеться, пережити вже. Зараз всі в онлайні, все в інтернеті. Це вже відходить на задній план, я би так сказати. Друк, паперу, для чого, якщо можна все в онлайні? Економія навіть, я би сказала. Ну, це не плюс сучасної бібліотеки. Ой, ну я не знаю. Зараз всі в інтернеті все читають. Хіба, може, є таке, що не можуть діти там понаходити? Або спілкування більш живе. Ну, це було б дуже добре. Не можу сказати. Я книжки не читаю. Бібліотеки? То, що можна туди прийти і спокійно почитати, а не вдома, як з інтернетом. А вони якось відрізняються от сучасні бібліотеки? Ви знаєте, я давно не був в бібліотеці, і тому не знаю. Ну, не знаю навіть, які плюси. Плюсів ніяких немає, в зв'язку з тим, що електроніка прийшла до людей, люди зараз всі пользуються гаджетами, і всі носять літературу в своїх телефонах і користуються. Плюс тільки в тому, що академічна література, яка потрібна студентам, вони її можуть знайти тільки в бібліотеках, в спеціальних відділах. То інформацію, яку вони не можуть скачати з інтернету, вони можуть знайти тільки в бібліотеках. Я думаю, це основний плюс. Ну і ще плюс в тому, що там зручно і приємно знаходитись, читати в тихому, теплому місці. Ну, не знаю. Навіть не задумовився над цим питанням. Чесно, я вам не скажу. Серйозно, не скажу, ні. Не заходити? Ні. Ого, давно вже не заходили. Тому що вони електронні робляться і доступні всім. Справа в тому, що сучасні бібліотеки відрізняються тим, що вони містять в собі різні джерела. Джерела інформації, в тому числі і інтернет, нові книги, нові підручники. І це дуже позитивно. Я вважаю, що це великий плюс, тому що сучасне підростаюче покоління бажає спілкуватися багато і в онлайні. Мені кажеться, сьогодні більш важливіша тема все-таки зберегти їх, от, а визначати плюси і мінуси, ну це вже хай там читачі чи користувачі визначають. Ну, плюси в тому, що дійсно сьогодні намагається влада провести інтернет до кожного села, до кожної сільської бібліотеки, зробити максимально можливим зв'язок сільського і дитячого, і дорослого жителя мобільним, доступним до всіх надбань цивілізації, світової цивілізації. Це, мабуть, такі, я вважаю, найбільші плюси, які сьогодні. Ну, що скажемо, далеко не в всіх населених пунктах є інтернет, я вже не говорю за швидкісні. Ну, мабуть, випускаються нові книги, багато цікавих, корисних книг. І, можливо, бібліотеки плюс в тому, що потрібно читати, адже сучасні діти дуже мало читають. А якщо ця книга цікава, ще гарно оформлена, то чому би її не почитати? Бібліотека завжди позитивний вплив має на культуру і на мислення, на самоосвіту, але комп'ютеризація відбила людей від бібліотек. А в бібліотеці можна взяти набагато більше, ніж в комп'ютері. Шаблон вбиває інтерес до бібліотеки. Вони зручні, теплі, багато чого можна там знайти, ну, що цікавить людей. О, я як антрополог, любитель, можу вам сказати багато. Знаєте, в бібліотеці є та душа желаючого читаючого, тобто чоловік, який приходить поймати іменно цю атмосферу старих книг і тому подобних таких от знань, о которых даже не слыхали. Ну, мати доступ до книжок, які, наприклад, вже мають свою історію, якусь хтось вже ними користувався, в них є якісь свої позначки, може якісь спеціальні відмінності, які будуть її відрізняти від інших книжок, які, наприклад, нові. Також книжки, яких немає, наприклад, зараз не можна купити, також можна дістати. В лютому
1997 року у Хмельницькому була заснована обласна бібліотека для юнацтва. Ну а чим живе книгозбірня в наш час, будемо сьогодні дізнаватися у Діани Матвієвої. Це провідний бібліотекар Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку. Доброго ранку. Зі святом. Вітаємо вас з днем народження. Встигли запитати, але хотілося б дізнатися, скільки все ж таки працівників, які з початку взагалі створення бібліотеки і до сьогодні працюють. Зараз пальчики загинаються. Шість працівників. Ого, це чимало, якщо від 77-го року. І це ті люди, які створювали взагалі бібліотеку. Так. Так? А от стосовно, почули багато думок, начебто ми коли створювали це опитування, думали, що тема бібліотек взагалі таке буде... Анахронізм такий вже. Ну, люди будуть якось так відноситися до цього доволі спокійно. Проте думок дуже багато стосовно бібліотек, і вони такі неоднозначні, тобто не говорять люди, що в інтернеті все можна почитати, говорять взимку те, що там тепло, перше. Але стосовно літератури. Яка література зараз з'являється в бібліотеці? І наскільки вона є ексклюзивною, що її тільки можна там зустріти і тільки там прочитати? Ну, є категорія книг, які можна зустріти лише в бібліотеках, якщо йдеться про такі видання, як, допустимо, енциклопедичні видання, або, допустимо, певних серій. Але річ у тім, що бібліотека зараз вийшла із формату просто книгозбірні. Ось, до речі. Це зараз платформа. Платформа для спілкування, для цікавих освітніх і громадських проєктів. Якщо дійсно сюди можна зайти і погрітися у зимовий період, то крім того, тут можна знайти однодумців. Знаєте, у Джоджо Моєс у одній з книг звучала дуже гарна фраза, коли один із героїв говорить до хлопчика, який би трошки відрізнявся своїми поглядами від однолітків і таким чином зазнавав переслідувань. Він сказав, тобі треба знайти своє плем'я. Так от у нашій бібліотеці можна знайти плем'я для тих, хто хоче чогось нового, цікавого і креативного. Адже на нашій базі дуже багато таких цікавих проєктів, які, наприклад, от еко-тревел. За допомогою краєзнавчого відділу деякі школи пішли на таку співпрацю і створили досить цікавий і актуальний на даний момент проєкт. Скільки таких громадських організацій молодіжних, які, чесно кажучи, вийшли в нас як з садочка, тепер працюють абсолютно як окремий організм. І ми раді тому, що зараз у бібліотеці немає так тиша в бібліотеці, тому що сидять люди тихенько в читальних залах. Зараз у бібліотеці ви зустрінете гамір. Це коли біжать шестикласники, а їх у островерхих капелюхах бібліотекарі зустрічають і допомагають Гаррі Поттера зібрати у Хогвартс. Або, допустимо, вони стають коло фотозони і фотографуються у образі Ромео і Джульєти. Або біжать у мистецький відділ і там, допустимо, клеять китайські ліхтарики у рамках року китайської культури. Тобто в цьому плані вже немає поняття тиша. Бібліотеці. Тут у бібліотеці вже є життя. Але стосовно студентів, от колись, навіть я ще, от коли закінчив університет, певний ряд літератури брав не тільки з інтернету, але й у бібліотеці. Студенти зараз є такі ситуації, коли там днюють, ночують у бібліотеці? Для того, можливо, щоб... хтось приходить попрацювати, тому що є доступ до інтернету, можна спокійно посидіти. Ну, наприклад, іноземною мовою. Є цілий відділ іноземної літератури в навчальному залі, де люди приходять повправлятися в плані знання іноземної мови, почитати першоджерела. Є така ситуація, що людям треба просто авторитетних джерел. А інтернет, ви самі розумієте, що це досить демократичний ресурс, куди можуть закласти інформацію як авторитетні джерела, так і будь-який звичайний користувач. Інформація може бути недостатньо перевірена, не завжди до неї може бути відкритий доступ і так далі. А в даному випадку наші бібліотекарі працюють як консультанти. Стосовно бібліотекарів, а немає от якогось такого заочного змагання, хто скільки прочитав книг? Тому що завжди, ось я думаю, є такий міф, так? Люди, які працюють в бібліотеці, це однозначно люди, які багато читають. А між собою немає якогось такого заочного, неформального змагання? Було, я згадую підсумки минулого року. А ми відслідковуємо, допустимо, там є така у нас досить затишна Фейсбук-спільнота, як враження. І там люди, наприклад, друкують свої підсумки, скільки прочитали за рік. І от коли почали люди писати, хто там прочитав 100 книг, 150 книг. За рік? За рік. Це причому так аналітично прочитали, так що враження своїми там мінялися, не тільки там десь переглянули, так як то кажуть, по діагоналі. І от тоді в багатьох бібліотеках, ой, а скільки ж прочитав я? Вони починають відкривати свої електронні формуляри, там аналізувати, що вони читали, яким чином діляться між собою враженням. Ну і, звісно, через особисті контакти та література поширюється серед знайомих, серед не надто знайомих, серед людей, які просто прийшли з цікавістю, а дайте нам щось почитати новеньке. До речі, зараз дуже ось, до речі, про новеньке. Так, хотілося б запитати про нові надходження, тому що ми розуміємо, що є книгарні зараз, багато є перекладів хороших на українську мову, є багато чудових книг. Ну, скажімо так, вони недостатньо дешеві, так, щоб собі
кожних кілька днів ось ти якоюсь книгою зацікавився, піти її і до книгарні купити. Чи в бібліотеці є можливість ось це найновіше, те, що з'являється на літературному ринку, почитати? Так, відслідковуємо і дійсно маємо можливість співпрацювати напряму з видавництвами. І останнім часом можу порадувати всіх книголюбів і книгоманів. Прийшла величезна партія нової цікавої літератури. А що це, наприклад? Ну, ось це так, можливо, хороша література, мотиваційна психологія. Зараз вона досить популярна, і в нас є цілий відділ, який на тому спеціалізується, як стати успішним, як побороти в собі певні недоліки, як зловити певну, будемо говорити молодіжним сленгом, певний струмінь, влитися в нього і в якимось чином зреалізувати себе. І от, що цікаво, що не тільки молодь питає цю літературу, а питають люди різних поколінь. Багато хто із молодих, наприклад, батьків цікавиться психологією виховання дитини, що дуже радує. І дуже приємно, коли в нас діють такі сімейні формуляри, перепрошую, коли приходить ціла родина і читають від такенького і до старшого. Тобто бібліотека для юнацтва, але можна туди приходити не лише юнацтва. Так, ми спеціалізуємося на літературі для старшокласників і студентів, але відкриті ми і радіми всі. А от про такі неформальні речі, от мене завжди цікавить певна утилізація певних речей, так, в певних організаціях. От стосовно книг, тому що є ж ряд книг, які там закінчується певний термін реалізації, так, і от напевно, що вони підлягають під списання. Чи є, можливо, якийсь відділ, де от ці вже раритетні книги зберігаються, і чи, можливо, взагалі бібліотекарі їх просто, шкода. Чи, можливо, взагалі не списують книги, так, можливо, шкода їх викидати, і вони кудись потім в добрі руки віддаються. Це звичайний процес. Коли старі книги, які виходять вже з ужитку або певним чином вже настільки зношені, що їх потрібно просто списати і закупити нові, а вони, звичайно ж, поновлюються, особливо програмова література. Але правда, нам відібрати твори на списання дуже непросто. Тому що це, ну, як віддаєш особисті речі, ти до них звикаєш. І знаєте, колись, коли я відбирала літературу в бібліотеці, це, звісно, були трошки інші часи, але чим більше затерта книга, тим більше її читаю. Тобто це був показник того, що щоб багато актуальна. Хто хотів її читати. Так. Ну, а відділ от раритетний є якийсь, де можна прийти і взагалі унікально історичні книжки прочитати, тобто якісь постулати, що там взагалі їх, ну, як показують у фільмах, в рукавичках потрібно їх. Це більше наукові бібліотеки на цьому спеціалізуються, ми більше публічні бібліотеки. В обласній бібліотеці такого немає на даний момент. А от стосовно ще Надя от говорила правильну річ, що вона коли завітала до бібліотеки якось, що це перетворилось в певний хаб. Тобто люди приходять не тільки почитати, але й в інтернеті попрацювати. У цьому напрямку, як от зараз бібліотека планує якісь от шляхи подальшого розвитку. І взагалі ваші спостереження, скільки людей таких там в середньому на день приходить не лише за книжкою, а ось за простором, так, де можна знайти собі якийсь затишний куточок. 30 людей працює щоденно у інтернет-центрі. І причому це люди так само різного віку. І приємно те, що прибігають студенти, вони або роздруковують відповідні матеріали, або шукають на відповідних сайтах, скачують там на свої там електронні носії. І звичайно, що інтернет-центр набув такого сильного розвитку після того, як ми виграли проект «Бібліоміст» і закупили нову досить непогану техніку. Але звісно, що хотілося б все це модернізувати, щоб це вийшло вже на зовсім інший рівень. Щоб ми могли проводити навіть певні цікаві форми роботи з використанням, допустимо, таких можливостей, як там Google карти, наприклад, і щоб ми мали непоганий досить в цьому плані і інтернетний сигнал, і так далі, і так далі. Угу. Ну, звичайно, в цьому плані ми працюємо. Останнє запитання, у нас залишається трішки мало часу, але все ж таки цікаво, звідки беруть гроші в бібліотеках ось на те, щоб закуповувати ті ж самі нові книжки, які з'являються на прилавках? Хто ці суми виділяє, чи достатні ці суми для того, щоб новою літературою себе поповнювати? Як відбувається цей процес? Так, є певний момент бюджетних і позабюджетних коштів. Звичайно, що краще би про це розповіло керівництво нашої книгозбірні. Я настільки, як працівник абонементу, я користуюся фондами, а не дбаю про їхні поповнення. Це зрозуміло. Але бібліотека надає певні послуги, за які отримує кошти. І от із тих коштів, з допомогою тих моментів, які там є, там оренда наших приміщень і використання того самого інтернет-центру, там надання послуг з роздруковування або з допомогою копірувальної техніки, всі ці кошти також йдуть на збільшення наших фондів за рахунок закупівлі. Ну і звісно, що і з бюджету виділяються кошти на закупівлю нової літератури. І ще таке маленьке уточнення, просто я почув і для себе хотів дізнатися. Є міф від старших людей, діти на сьогоднішній момент менше читають чи більше читають? Я маю 15 років педагогічного досвіду, і чесно скажу вам, що діти читають, але те, що в них альтернатива більша, вони читають не тільки з паперової книги.
Оце найголовніше. Друзі, от ми почули висновок, тобто діти читають, і зараз бабусям і дідусям не потрібно засмучуватися. Інколи книга може трансформуватися і в ті гаджети, які на сьогоднішній момент є доступними для малечі. Найголовніше, щоб бібліотека зараз розвивалася і ось ставала тією платформою, куди доступ був у кожного з нас, і найголовніше, зацікавленість була. Тому що байдужість, можливо, це найгірший момент, який може бути присутній у нашому житті.